На місцях влучань працюють комунальні служби, а люди поступово приходять до тями. Про наслідки найбільш масованого обстрілу Покровської громади, що стався в суботу, першочергово у випуску. Очікують закінчення війни та повернення усіх додому. Фахівчині Покровського ЦНАПу святкують 11-ту річницю створення своєї установи, не припиняючи надання послуги громадянам. Зберегти ментальне здоров'я та навчитись допомагати собі в кризових ситуаціях. У Добропіллі запрацював Центр життєстійкості, що є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Переконаний, що врешті-решт Україна переможе, а поки кожен має допомагати батьківщині, чим може. З кінця зими трагічного 2022 року Віктор Поліщук активно включився у справу волонтерства. Чергова група дітей поринула в славетне козацьке минуле. За процесом проходження квесту спостерігали менторки проєкту, представниці Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція». «20 липня після 3-ї години ночі прокинулася, напевно, вся Покровська громада, адже зазнала найбільш масованого обстрілу за ці 2,5 роки». З приводу пошкодженого майна вже зранку суботи до контактного центру почали надходити звернення від мешканців, адже поряд із місцями влучання чимало житлових будинків. Майже всі пластикові вікна вибухову хвилю витримали, а ось дерев'яні переважно потрощені. Пан Денис показує, що сталося із балконом. Повністю все хитається. Боюсь зайвий раз і чіпати. Скло потріскалося, відійшли кріплення, конструкція пошкоджена. Думаю, якщо буде буревій, дощ чи вітер, то знесе його зовсім. Ну але живі-здорові – це головне. Тим часом вийшла на вулицю, аби набрати питної води з колодязя і сусідка, пані Марина. Також розповідає про те, як минула суботня ніч. З її слів, все сталося надто швидко. Не було можливості і зорієнтуватися. Я спала. Перші прильоти були не такими сильними. А ось коли тут за декілька метрів влучило, тоді стало по-справжньому страшно. Бачу з вікна, навпроти вже щось горить. А вдома у мене міжкімнатні скляні двері посипались. Навіть і ступати боялась. Всі вихідні квартиру прибирала. На загал поцілили по місту та селищу 1 травня 11 ракет С-300. Цей обстріл громади став 34-м від початку року, каже заступник начальника Покровської МВА Олексій Стебель. Ми маємо 6 пошкоджених багатоквартирних будинків, 17 приватних домогосподарств, один заклад комунальної форми власності, також майже 10 приватних підприємств пошкоджено. Взагалі велике руйнування. З матеріального резерву військової адміністрації виділили 170 листів ОСБІ, а для першочергового накриття шиферних покрівель – 1000 квадратних метрів тарпауліну. Задіяно 28 чоловік, це 7 бригад для ліквідації наслідків. Також велика кількість комунальної техніки задіяна. І сьогодні ви бачите, що майже усі попередні роботи з прибирання сміття і локалізації місць обстрілу вже виконані. Допомагає привести до ладу приміщення і ремонтна мобільна бригада міського відділу освіти. Ці чоловіки – команда надійна, зарекомендували себе як справжні професіонали. Нині нарізають ОСБІ під віконні отвори і поступово починають їх зашивати. Третій день працюємо після обстрілу, працює у нас 10 чоловік. Роботи багато, поступово зашиваємо вікна, переносимо в цілі меблі в корпус, який закрили вже. Перший день визначили об'єм роботи та поступово почали звозити матеріали, які необхідні для цього. Також вже вкотре за останній тиждень активно долучились до підтримки містян та миттєво відреагували на ворожу атаку і благодійні організації. Янголи спасіння надавали людям будівельні набори, а представники Проліски – іншу необхідну непродовольчу допомогу. Зокрема, ще й консультували з юридичних питань та влаштовували бесіди із психологом. Закликаю населення нашої громади до евакуації. Ми точно розуміємо, що безпекова складова залишається досить складною, обстріли все частіше, тому евакуюйтесь. Насамперед, вивозьте діточок, краще в найближчий час не буде. А поки що сили намагаються не залишати мешканців наодинці з бідою. Міські служби вчергове відпрацьовують алгоритм дій у разі надзвичайних ситуацій. І настільки швидко, наскільки дозволяють умови.
Доброго дня. Доброго. Яке у вас питання? Мені потрібно зареєструвати дім. Можна ваші документи? Евеліна Інукян в 11-й день народження своєї установи на робочому місці спілкується з відвідувачами. Їх не бракує. У кожного важливі питання, стоси документів та прохання пояснити, скерувати, допомогти. У нас пошкоджено будинок в селі. І ми хотіли зробити собі, не зробити, а подати документи на зруйноване майно. А у нас будинок зареєстрований в 88-му році. Потрібен був новий документ. Ми зробили новий документ, а тепер приїхали, щоб його зареєстрували. Дуже приємні люди, дякуємо. Прийняли нас на черги, не черги. Так що зробимо, я думаю, що зробимо скоро. У Покровському ЦНАПі працює 41 людина. 11 років тому стартувала історія цієї установи. Її керівниця Левтина Жук зазначає, попри ніби невелику дату для колективу, вона дуже важлива, адже разом пройшли чимало. Я пишаюсь нашим колективом, тому що, незважаючи на те, що ми час працюємо в умовах військового стану, але ми надаємо наші послуги швидко, якісно і в зручних умовах. Наші дівчата кожного разу і кожного дня стикаються з дуже великими проблемами, з дуже великим навантаженням, але це їх не пугає. Вони все рівно надають послуги якісно, толерантно, дуже ввічливо. За день Покровський ЦНАП обслуговує в середньому 200-300 осіб, а в деякі періоди кількість відвідувачів сягала навіть тисячі. Питання, над якими працюють різноманітні – від приватизації державного житлового фонду, видачі архівних довідок до укладання шлюбу. На сьогоднішній день нашим СНАПам надається 335 послуг. Всі ці послуги можна отримати в наших центральному офісі, в наших територіальних підрозділах. Також можна наші послуги, весь перелік отримати на наших віддалених робочих місцях. Також ми запровадили зараз нову послугу – це виїзний адміністратор. Це дуже зручно. І надалі ми будемо працювати над тим, щоб всі наші мешканці отримали доступно всі весь перелік наших послуг. Кожен день звертаються люди до сектору державної реєстрації актів цивільного стану Покровського ЦНАПу. І їм тут завжди готові допомогти. У секторі працюють два працівники. Надаємо ми послуги – це реєстрація смерті, шлюбу та народження. На реєстрацію шлюбу в цьому місяці у нас не було заяв, а реєстрація смерті – багато людей, по 6 у день. Реєстрація народження більше йдуть до дівчат реєструвати ємалятко, тому що там відразу видають ідентифікаційний код, можна отримати на допомогу, одразу не треба йти до УСЗН, стояти у чергах. Аби через СНАП зареєструвати шлюб, потрібно чекати місяць і один день. Послуга коштує 85 копійок. Для оформлення потрібно надати паспорти, якщо раніше перебували у шлюбі, свідоцтво про його розірвання і військовий квиток. Настрою у цьому та інших підрозділах ЦНАПу в день народження, очікування закінчення війни та повернення усіх додому. Поки ж продовжують сумлінно працювати без перерви у всі дні, крім неділі. Прийом громадян здійснюється з понеділка по четвер з 9 до 16 години, у п'ятницю – до 15.45, а в суботу – з 8 до 12. Дуже багато горя ця війна принесла, і люди не знають, куди з цим горем піти, як бути. І оцей проєкт «Як ти?» – просто виговоритися, щоб тебе вислухали, щоб тебе підтримали. Війна так чи інакше торкнулась кожної родини. Аби зберегти ментальне здоров'я та навчитись допомагати собі в кризових ситуаціях, в Добропіллі запрацював Центр життєстійкості. Проєкт реалізується Міністерством соціальної політики і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської. За умов конкурсу наші надавачі соціальних послуг, територіальний центр, центр соціальних служб не змогли прийняти участь у даному конкурсі. Але громада прийняла рішення на те, щоб прийняти участь у цьому конкурсі шляхом надання приміщення і всього обладнання для організації такої послуги життєстійкості в нашій громаді. Послугу у Добропільській громаді надає громадська організація «За краще соціальне майбутнє».
Це громадська організація, яка зареєстрована в місті в Києві, але зареєстрована в реєстрі надавачів соціальних послуг, починаючи вже з березня 2024 року. На сьогодні ця організація зайшла з цим проєктом до нас в роботу. Соціальна менеджерка проєкту пані Вікторія розповідає, перед початком роботи всі учасники пройшли масштабне навчання. Офіційно центр запрацював 17 червня. Бути емоційно стабільним – це вміння, отже його можливо сформувати та розвинути. Спочатку вдихаємо просто, а потім на раз, два, три глибоко видихаємо. Давайте. Видихаємо. Зібраними. Бути організованими, навіть в таких ситуаціях, які в нас, на жаль, трапляються під час війни, то є дуже-дуже важливо, і то є життєстійкість. Психологиня пані Світлана каже, потребу у психологічній допомозі населенню відчули в перший же день відкриття. Перший день у нас вже був клієнт, це молода дівчина, яка прийшла на прийом до лікаря, але не могла сказати жодного слова, вона просто плакала. І ми відчули, наскільки необхідна психологічна допомога населенню, тим паче населенню Добропілля, Донбасу взагалі, тому що люди перебувають в стресовій ситуації цілодобово. За місяць до центру звернулись близько 50 осіб, здебільшого це жінки і діти. Роботу починають з визначення потреб, і у людей нашого регіону вони схожі. Тривожний стан, то найчастіше, розгубленість. У нас проходить вже тиждень жіночка з депресією, депресивний стан. Фахівці центру з перших днів роботи багато часу приділяють дітям. Кажуть, відсутність соціалізації – головна проблема. Доходить до того, що підлітки мають страх вийти з дому. Збудженість дітей – ще одне актуальне питання. Пані Галина вже кілька разів приводить на заняття онуку Маргариту. Каже, через емоції важко підготувати дитину до школи. Дитина емоційна у нас, дуже емоційна. І вона потребує, якби, щоб спеціалісти займалися з нею. Ми, мабуть, самі не впоралися. Вона не усідчива, а тут таки виробляється у неї, що треба і займатися, і треба і трошки там відвліктися. Тобто її тут трошки приводять до порядка. У Донецькій області до проєкту долучились три громади – Покровська, Краматорська і Добропільська. Звернутися до Центру життєстійкості і отримати безоплатні послуги може кожен житель. Всю детальну інформацію мешканці Добропільської громади можуть отримати за телефоном. Цієї суботи активний мешканець Покровська, член громадської ради Віктор Поліщук передав військовослужбовцям понад 30 коробок медзасобів. В них перев'язувальні матеріали, медичний одяг, дезінфікуючі засоби, джгути, шини для екстреної медичної допомоги, пластирі, ліки та багато іншого. Пройшло півтори-дві тижні. Два тижні тому звернулися хлопці з нуля допомогти з медзасобами. Зв'язалися з волонтерами з Львівщини, з якими вже не вперше співпрацюю. Вони вчергове відгукнулись і привезли навіть більше, аніж ми просили. Завантажили цілу швидку допомогу. Плюс додали понад 10 упаковок мінеральної води. І такі гуманітарні вантажі, організовані зусиллями покровського волонтера, регулярна практика останніх трьох важких для нашої країни років. Активно включився у цю справу Віктор Поліщук з кінця зими, трагічного 2022 року. На базі громадської ради. Ми, як члени громадської ради, в перший день повномасштабної війни зібралися під керівництвом Михайла Кірсанова. Вирішували, чим можемо допомогти щонайменше нашому місту. Спочатку здали кров, створили на базі громадської ради громадський батальйон, організували гуманітарну допомогу продуктовими наборами. До активістів почали звертатися захисники з Волноваського та Маріупольського напрямків, тероборона місцева і сусідніх міст. З запитами на гігієнічні засоби, білизну, теплий одяг, посуд, харчі. На початку війни у цьому була велика потреба. Ці речі та продукти збирали, шукали, передавали військовим. Потім ми перейшли працювати в Червоний Хрест. 9 місяців займалися гуманітарною роботою, направленою на переселенців, людей з інвалідністю, пенсіонерів. Так потроху напрацювали корисні знайомства. Мені дзвонили покровчани, які евакуювались до інших областей. Питали, які є потреби, чи можуть допомогти. Відгукувались на прохання. Так волонтерська справа розросталась.
А останні півтора року Віктор Поліщук допомагає ще й місцевим медичним закладам. Почалось все із пропозиції волонтерів із Черкас надати памперси нульового розміру. Пан Віктор подзвонив своєму однокласнику, керівнику Покровського перинатального центру Івану Циганку. Як результат, до Покровська прибуло майже 400 опакових підгузків для новонароджених. Організована Віктором Івановичем медична допомога обширна – одяг, пелюшки, ковдри, дитяче харчування. Весь час радиться з медиками, від яких надходять запити щодо нюансів. Іван Циганок звернувся з запитом на спальну білизну. Для перинатального центру знайшов французьких благодійників. Виявилось, що лікарняні ліжка в їх країні різняться за розміром. Десь півтора тижні переписувались. Робили виміри, уточнення. І замість 40 комплектів французи прислали до Покровська 380. Їх розподілили по відділенням та лікарням міста. За останні півтора року Віктору Поліщуку вдалося організувати 35 піддонів гуманітарної допомоги для медицини. Паралельно разом з однодумцями продовжує допомагати військовим, соціально незахищеним верствам населення. Я розумію, що це мій обов'язок, що я можу допомогти тим, кому важче. Багато людей, які мене знають і зараз в інших областях, регулярно дзвонять після обстрілів Покровська. Питають, яка допомога потрібна. Я озвучу, організовую, часто сам доставляю потрібне, розподіляю, обов'язково роблю звіти. Волонтерство Віктор Іванович поєднує з основною роботою директора спорткомплексу «Олімпієць» та діяльністю голови обласної федерації бодибілдингу та фітнесу. Переконаний, що врешті-решт Україна переможе, а поки кожен має допомагати батьківщині, чим може. Завдяки популярній грі «Камінь-ножиці-папір» школярі Покровська вирішують, хто буде капітаном їхньої команди. Вони беруть участь у квесті, що пов'язаний із козацьким минулим не тільки нашої країни, а й Донеччини. Діти повинні виконати завдання на кожній з 8 локацій, розгадати ребуси, встановити відповідність між назвами речей та їхніми зображеннями, відповісти на питання вікторини. Отже, перше питання. Паланка – це… Ділянка землі для землеробства, поселення селян, адміністративно-територіальна одиниця в період існування Нової Січі. Крім того, команда разом накладала і елементи на тло, аби вийшов затверджений герб Покровська. Мали вибір із декількох варіантів, тож заплутатись було легко. Разом по зображенню паростки визначали, що за рослини в дерев'яних коробочках. І такий квест вже успішно пройшли кілька команд. Відбуватися він мав би на бульварі Козацької Слави. Але через те, що накрапав дощик, перейшли до затишного приміщення. Саме креативне, мабуть, було останнє завдання, коли ми відгадували сільськогосподарські культури. Там були і гречка, і льони, і горох. Ну, ми вгадали, ми впорались. До того ж, кілька століть тому землі сучасного Покровського району підпорядковували Запорізькій Січі. Тут було чимало козацьких зимівників. Про це та інше докладно розповідали організатори дітям. Враження мені дуже сподобалось. Цей квест був унікальний, цікавий. Багато фактів історичних не знав, але після цього квесту дізнався. Така серія квестів відбувається у рамках нового проєкту – відкрита платформа для пізнання, спілкування та роздумів на бульварі Козацької Слави. Грант на втілення виграла громадська організація «Культурний кут Покровська Плюс». Менторами проєкту, що допомагають його реалізовувати, є представниками Міжнародного благодійного фонду «Ізоляція», який базується на Київщині. Головна мета даного проєкту – поширювати знання про нематеріальну культурну спадщину для молоді, і не тільки для молоді, для того, щоб, як мінімум, люди знали свою історію і гордилися нею, і несли це із покоління в покоління надалі. Поки діти заробляли бали, час проходження квесту організатори фіксували. Трохи згодом, коли всі команди пройдуть ідентичні випробування, виявлять найспритніших та найкмітливіших. Проте символічні подарунки все одно підготували для всіх учасників. Їх вручать пізніше. І це лише частина цікавинок. Багато планів та задумів в рамках цього проєкту. Вже зовсім скоро буде такий вау-ефект від
прикрашання, оформлення нашого міського простору. Тобто на бульварі Козацької Слави нарешті будуть розташовані постери на сітілайтах та банери на будівлі колишнього кінотеатру, про що ми анонсували вже не раз. Після квесту із його учасниками представниці фонду «Ізоляція» ще довго спілкувалися. Дізнавалися про те, чим нині у нашому місті займається молодь, чим вона захоплюється. Розпитували і про їхню думку щодо таких інтерактивних заходів. Доброзичливі люди – це прекрасно. Насправді це показує, наскільки глибоко культурна наша нація. І це важливо для нас в такий важкий час. Зараз я вперше в Покровську в своєму житті. І насправді я дуже пишаюсь тим, як виглядають наші міста, навіть які знаходяться так близько до лінії фронту. І такі пізнавальні розваги дають можливість дітям поринути у минуле нашого краю, цінувати не лише героїв сьогодення, але й наших славетних пращурів.